Карина вже другий рік поспіль чекає на Чорну п'ятницю. Говорить, здебільшого купує одяг. Нині прийшла до ТРЦ заздалегідь, шукає чобітки та сумку. Придивляється до цін, щоб потім порівняти, наскільки буде дешевше у день найбільшого розпродажу. Так, щоб сильно, звісно, ні. Тобто це не так, як в Америці. Мінус 50 або за 10% всього лише. В основному це 10-15% скидок, не більше того. Цьогоріч у середньому знижки на 30%, говорять продавці. Втім, є й більші. Стоїмость цього комбінезона, це комбінезон-трансформер, изначально, первоначальная была 2255, сейчас ее стоимость 1199 гривен. Рушники для них, вони коштували 592 гривни, зараз на них знижка 70%, це десь приблизно 220-250 гривен зі знижкою. Вот, например, шубка, изначальная цена ее была 9150, сейчас дополнительная скидочка, минус 50%, еще дополнительная 5 будет 4350. Залишився останній розмір. Колекція застаріла і її потрібно позбутися, щоб закупити товар до нового сезону. Ось причини, чому на речі роблять великі знижки, говорять підприємці. Проте маркетологиня Вікторія Хурдей і продавцям, і покупцям радить бути обачними з розпродажами занадто низькими цінами. Наприклад, знижка становить 30%, при цьому обсяг реалізації зростає лише на 5%. Доцільно робити таку знижку? Недоцільно. Можна зробити знижку 10%, а обсяг реалізації зросте на 20%. Споживачі повинні гарно моніторити, відслідковувати ціни, щоб не бути ошуканими. Втім, українців вже й складно обдурити, говорить маркетологиня Анастасія Кудря. Моє мнение як маркетолога, Чорна п'ятниця – це більше піар-ход. І, скоріше всього, це більше такий событійний маркетинг. Тобто, коли скучно, можна організувати якесь мероприятие. От воно буде називатися Чорна п'ятниця. У нас дуже грамотні люди і дуже вважають свої гроші. За даними соцопитування компанії «Градус», купувати в Чорну п'ятницю збираються лише 35% українців. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».